Вітаю про найголовніші події тижня у підсумках Суспільного. Окупанти продовжують атакувати позиції наших захисників на Оріхівському напрямку. Зокрема, намагаються просунутися в районі Роботиного, Малої Токмачки та Новоандріївки. Про це повідомляють в Генштабі. Мавіки та FPV передали бійцям на запорізький напрямок. Про це повідомив начальник ЗОВА Іван Федоров. За його словами, нині обласна влада працює з військовими, аби протидіяти ворожим ребам. Також бійцям передали 6 нових позашляховиків, які закупили коштом громад Запорізької області. Б'ють з авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Окупанти продовжують обстрілювати міста та села Запорізької області. Як повідомили в Нацполіції, в результаті ворожого артобстрілу в ніч проти 1 серпня в селі Біленька Запорізького району осколкових поранень дістала місцева жителька. Її прооперували. На відновлення Дніпро-ГЕСу підуть роки. Як розповіли у прес-службі «Укргідроенерго», на територію гідроелектростанції було випущено близько 40 ракет різного типу. Та попри це, відновлення Дніпро-ГЕСу критично важливе для забезпечення стабільного та надійного електропостачання всієї України. Зазначив під час візиту до Запоріжжя генеральний директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота. В Україні запрацював міжнародний реєстр збитків. Про це повідомили в Мінцифри. Відтепер сервіс доступний на порталі «Дія» для всіх українців, чиє житло пошкоджене чи знищене внаслідок російської агресії. Це сформує фундамент для майбутніх репарацій від держави-агресорки. Росіяни риють окопи навколо ставка охолоджувача Запорізької АЕС. Про це свідчать супутникові знімки «Грінпіс». Співзасновниця громадської організації «Антикризовий ядерний центр України» Ольга Кошарна каже, нині Росатом, ймовірно, хоче перезапустити реактори електростанції. Втім, нині вони знаходяться в стані холодного зупину, і їхній перезапуск підвищує ризики ядерної аварії. Безпідставно нараховували премії. Співробітників Оріхівської лікарні судитимуть за привласнення понад 21 мільйона гривень. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, від початку повномасштабного вторгнення головна бухгалтерка лікарні та ще її дві підлеглі нараховували собі та ще трьом працівникам медзакладу премії від 50 до 150 тисяч гривень. Відтепер їм загрожує від 7 до 12 років тюрми. У Запоріжжі призупинили відновлення трьох будинків, пошкоджених внаслідок російських обстрілів. Як повідомили у службі відновлення, підрядник ТОВ «Міське будівництво» мав завершити роботи всередині червня на Запорізькій 2Б. В серпні – на Кам'яногірській 6, а наприкінці 2024 року – на Запорізькій 2А. Втім, у травні-червні підрядник призупинив роботи. Тож, в найкоротші терміни служба відновлення планує розірвати з ними договір. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.